Була в мене парова машина, я ж її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля. А коваль, коваля, через ножку валя, траля-ля, траля-ля. Рекомендовано зі мною публічно бодатися, якщо в тебе є мізки, бо це неправильно. Я ж в системі координат там сучасної України останніх років 10, мені здається, з тих чуваків, які на світлій стороні. Хоча, звичайно, в політичному середовищі не всі так вважають. Але що це? Що це вообще? Хто ти такий, кусок говна? Що... Так, Юль, ти бачив притулень дронних? Не, де, не бачив, да? Ти бачив, Ромка, притулень дрон у нас в роті? Ну, ні, в мене в роті я бачив тільки зуби. Зуби тільки ми бачили в нас в роті. Все, нахуй. Ти бачив дрон притулень? Ні. Нахуй. Не бачив. Ніхто ніде не бачив цих притульних дронів, блядь. Де вони діваються, я не знаю, нахуй. Ну, їх мільярди, ну їх немає. Нахуй. І всі... А що відбувається? У вас є розуміння, що несеться? Сергій Притула тирить гроші. І вважаю, що тим, хто має такі сумніви, варто надіслати запит. І... Сергій Притула, звертаюся до тебе, бо твої боти вже мене просто дістали. Вони хочуть, щоб я перед тобою вибачився. Я з задоволенням публічно перед тобою вибачуся, але є одне «но». Ти показав спартани, тепер розкажи людям, скільки місців ти їх зберігав в ангарі, поки наші захисники гинули на фронті і в болоті влязли. Бирці губили, розумієш? І гинули через це. Оце скажи. Я обов'язково попрошу пробачення, моє одне «но». Я запрошую тебе на детектор брехні. Запрошую тебе зараз і запрошую тебе обов'язково після війни, якщо я доживу. Бо ти тут доживеш 100%. Я, Ігор Хома, запрошую Сергія Притулу на детектор брехні. Ось і побачимо, чи ти без Сергій Притула, чи ти будеш Сергій Безпритульний. Сергій Притула. А що відбувається? У вас є розуміння, що несеться? Команди Зеленського на нас кажуть, що ми порохоботи. Коли ми розповідаємо про те, як Порошенко працює, про нас кажуть, що ми зеленоботи. Ми вже втомились пояснювати, хто ми насправді. Але, друзі, ми будемо розповідати про усіх, хто порушує закони України, в незалежності від того, Порошенко чи Зеленський. Так ось, Притула погорів на гарячому. Усі ви знаєте, як ми відносимося до Порошенка. Тим не менше, він закупив 14 бронетранспортерів по ціні 29500. А Притула закупив ті самі бронетранспортери за 100 тисяч один. Тобто в 3 рази дорожче. В найближчий час ми зробимо детальний розбір цих так званих закупівель. А ви вже вирішуйте, кому вам вірити. Це ж ваші гроші. А за ті гроші музики хороші.